Добрий вечір. Вийшов я на коп. Сьогодні буде не зовсім коп. Сьогодні я хочу вам показати свій прибор. У мене євровеска. Скасному чіпки постійно ходжу. Прибор у мене 3 роки. І в досить непоганому стані. Катушка мене обмотана ізолентою. Тому що защити не було, коли я купляв, чи защити не дали. І сьогодні я хочу зробити невеличкий тест. У мене зараз на ньому стоїть стандартна ДД-шка. І там у мене лежить Nelscan. Я чув такі слова, що не стоїть на євроаську купляти якусь більшу катушку, тому що і стандартна катушка вона нормально бере. Так, взяв я сьогодні з собою отакі монети, це 3 копійки совєтських, це 10 копійок серебром, деньга і рубль совєтський. І ще обручка. Різні метали. Зараз почнемо тестувати. Так, що ж, включаємо прибор. Ставлю я на всі метали. Ну, чуйка. Чуйка хай буде так. Чуйка на максимум. Чуйка на максимум. А тут вроді нічого немає. Так, що ж, ставлю прибор. Так. Лінійки немає, значить будемо користуватися отакою от штукою. Так що ж, поїхали. Спочатку давайте совєти. 3 копійки совєтських. Так, ще бере. Ну, отак от. Це от зона. Двадцять 3 сантиметри по воздусі. Далі 10 копійок серебром. Так же саме ті 23 сантиметри. Деньга мідна. Ну, можна сказати, 24 сантиметри. Чуть-чуть далі. Рубль. Совєтський рубль. Ну, тут ще проскакує. Ось так от. Тридцять сантиметрів рублі совєтський по воздусі. Ну і кольцо золоте. Ну я думаю, теж 29-30 сантиметрів. Що ж, зараз я перецеплю катушку і включусь далі. Перечепив я катушку. Не чіпляв її до корпуса, просто поставив. Все те саме. Чуйка максимум. Всі метали. Так, що ж, поїхали. Три копійки совєтських. Ну, от так от крайня точка. Ще прозвонюється.
Ну, дивіться, результат. 33 сантиметри. А так було 27. Нелскан нам додає ще плюс 6 сантиметрів. Далі у нас було серебро. Десь копійку серебром. Ну, десь сантиметрів 30. На 3 сантиметри менше. Деньга. Десь 34 сантиметри, на сантиметр більше. Рубль совєтський. Так от. Тридцять дев'ять з половиною сантиметрів. Золоте кольцо. Тридцять п'ять сантиметрів. Вчора я не доснімав відео. Сіла в мене батарея. Вийшов сьогодні досняти. Що ж, як ми бачимо, це все брехня. Різниця між катушками є. 5-6 сантиметрів. Нелшторм. Бере на 5-6 сантиметрів глибше за стандартну ДД-катушку на Євроасті. Нарешті, в кінці цього сезону я вирішив продавати свій апарат. Так, як вже пора поміняти, хочу купити щось получше. Хоча поки ми з ним проділимося, що саме буду брати. Треба спочатку продати цей, а там далі доложу і щось куплю. Мій апарат знаходиться ще в прекрасному стані, як я казав. Пломби не позіровані. Можу навестися. Все на місці, гнізда не розбиті. Кабеля цілі. Апарат ще ні разу не був в ремонті за 3 роки. Відпрацював просто чудово. Єдине, що я в ньому поміняв, це оця отручка. Ну, зараз в мене стоїть металева. На аськах йде пластмасова. А так, на апарат жалуватися нема що. З ним я підняв багато монет. Я думаю, хто його купить, теж не буде жаліти покупці. Так як він ще працює просто прекрасно. Буду продавати його разом з цією катушкою. Якщо, звісно, не захочуть брати з цією катушкою, то катушку пробую продати віддільно. Я її брав за 3200. Вона в мене десь рік часу. Треба трошки скинути. Ну, апарата я брав теж. Брав його нового 3 роки назад за 9. 9 з чим, я вже не пам'ятаю. Я скидав 9300 чи 9400. Що ж, наразі все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо знімати ще відео, показувати.